Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Росія побігла скаржитися в ООН на слова Буданова про ліквідацію російських злочинців. У постійному представництві Росії в ООН сполошилися, через як вони заявили мову ненависті з боку очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, який обіцяв ліквідувати російських воєнних злочинців. Росіяни використали цей інфопривід як частину своєї пропаганди в ООН. У відповідь на заяву заступника посла РФ в ООН Дмитра Полянського радник офісу президента Михайло Подаль. Ляк підтвердив слова головного розвідника країни та порадив дочекатися трибуналу. Так, постійне представництво Росії при ООН надіслало офіційний запит до держав-членів Ради безпеки з вимогою звернути увагу на слова глави ГУР з явною метою ненависті та закликами до насильства за національною ознакою. Там також закликали відреагувати на кричущі заклики до знищення громадян Росії. Радник Леву офісу президента Михайло Подоляк коментуючи це, підтвердив, що Україна дістане кожного військового злочинця Росії юридично чи фізично. Чиновник зазначив, що представники країни агресор КРФ виплатять сіборги за. Свої злочини так Україна вас ненавидить, так ми вас переслідуватимемо завжди і скрізь. Так кожного з вас Україна дістане і неважливо, як саме юридично чи фізично, і досить юзати ООН у безумовних військових злочинців немає міжнародного права. Просто дочекайтеся своєї зіркової години на трибунал, сказав він. 17 травня 2023 року. Буданов пояснив, що його фраза про вбивство росіян в будь-якій точці світу стосувалася ліквідації саме воєнних злочинців. За його словами, в інтерв'ю для Яху з цитати прибрали це уточнення. Нагадаємо, що Росія почала голову. Вати в Радбезі ООН з 1 квітня президент Зеленський назвав це абсурдом і повним банкрутством організації. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі